Вперше за останні 5 років Краснокутська дослідна станція садівництва розпочинає виїзний продаж районованих саджанців, плодових та декоративних культур. Запрошуємо на ярмарок, який проходитиме з 7 по 11 жовтня біля Палацу спорту на Нових будинках. Також придбати саджанці можна на дослідній станції Краснокутський район Харківської області, село Основиця, вулиця Тельмана, 10. Довідкові телефони 057 56 3 11 28, 095 582 0346. Також запрошуємо оптовиків для закупівлі яблук осінньо-зимових сортів. Замовляйте заздалегідь 050 189 94 11. Куплені вами саджанці, вишень, черешин, яблунь і груш будуть відповідати тим сортам, які ви приобрели на Краснокутській опитній станції. Найкраща продукція вітчизняного виробника. Система гнучких знижок за оптових закупівель. Краснокутська дослідна станція садівництва.